Сьюзен, ви берете Джері за чоловіка? Слухай, а яка різниця між протестантами і лютеранцями? О, протестанти риби не їдять. То паскетеріанці. І це не релігія. Усі вони хворі фанатики. Можете поцілуватись? Моя дорогі. Коханий. Поясніть, що відбувається? Ми з друзями вже 30 років граємо у квача. Що? Щороку цілий травень ми граємо у квача. Ти бач, прямо по абрикосах! Він з'явиться у будь-який момент. Вітаю, друже, ти квач. У вас, хлопчик. Джері квачило від Бога, і він надумав зіскочити. Я ще не був квачем. Як там кажуть, хто водить? Цього року Джері програє. Звіримо годинники. І як це зробити? У мене нема годинника. Час – це ілюзія. My. So хтось любить піший туризм, хтось морські круїзи, а є сім'ї, які полюбляють стриптиз і груповий секс. Ну, а наш груповий секс – це гра у квача. Вау. Wow. Я бачу, що ця гра вас реально об'єднала. Чувак, ти тут? 100 років цього не робили. Завдяки цій грі ми досі тримаємось разом. Ти і тато не встиг сказати тобі, що ти квач. Ловіть його! Оближи. Тобто? Це Морозово. Що? Він знає, що від молока мене пучить, от і дражниться.